З початком паливної кризи вартість пасажирських перевезень на міжміських та міжобласних маршрутах зросла в середньому на 20-30%. Пані Ніна подорожує з Рівного до сусідньої Хмельницької області. Вартість квитка для жінки зросла на 20 гривень. 80, а зараз 100. Ну нічого, бензин подорожчала. Мусимо з тим збиратися, як є. Ну якщо тут постійно живуть, десь їдуть, то звичайно, що важко. Бо зарплати малі. А так, я рідко їжджу десь. Аналогічна ситуація і на маршруті Рівне-Лисин. Було 100, стало 120. Як люди реагують? А як? Діти, потрібно чимось їздити. Чи зменшилась кількість пасажирів? Я би не сказав би. Ну, зменшилась, людей роботи немає. А от вартість поїздки з Рівного до столиці зросла удвічі і зараз коштує майже 500 гривень. А як їздити, як заправити автобуса? Він же ж солярку жере. Заправляти ж треба. Кому треба їхати, то їде. Зростання тарифів на перевезення відбулося менше місяця тому. Причина одна і та ж. Про неї говорять усі, тому, за словами керівника автостанції Рівне, дивуватися немає чому. Здорожчання проїзду відбулося десь приблизно 2 тижні тому. Це в першу чергу обумовлено тим, що подорожчання пального і дефіцит самого пального. Тому це саме найбільший фактор, який вплинув на подорожчання. За словами Павла Мінчука, нові ціни квитків перевізники визначали спільно із представниками обласної влади. Раніше 1 кілометр перевезень коштував 1 гривню 26 копійок. Зараз 1 гривню 50 копійок. Перевізник перед тим, як підняти ціну, розробляє тариф. Перевізники, які ще виконують внутрішньообласні рейси і приміські рейси, погоджують тариф з облдержадміністрацією. А міжміські, міжобласні маршрути, там, в принципі, перевізники суттєво не змогли так підняти, ну, відсотків 20-30, дивлячись, хто, в залежності від перевізника і від самого маршруту. Аналогічна ситуація із вартістю квитків і в іншому, північному напрямку Рівненської області. На автостанції «Чайка» водії нарікають на дефіцит палива та відсутність пасажирів. Там було в нас 90 гривень, а зараз стало 110-120. Але я кажу, розцінки були, по солярці вважались 28, да? А зараз ціна солярки 60 гривень. А палить він так само, 60 літрів менш не палить. Почитайте. В перші дні війни рейсів на міжміських маршрутах майже не було. Зараз же частина перевізників так і не повернулася на маршрути, тому на деяких напрямках збільшився інтервал руху через оптимізацію рейсів. Майже 80% в перші дні рейси не виконувалися. З часом, буквально в травні місяці, ми тільки побачили зростання більш-менш відповідно до діючих графіків, і виконання маршрутів стало стабільним. На даний час є деякі окремі рейси, які об'єдналися, щоб не через кожні 15 хвилин, а, наприклад, через 30-40. Поки чергового збільшення тарифів очікувати не варто, бо ж немає на це обґрунтованих чинників, якими можуть стати чергове здорожчання дизпалива та зменшення пасажиропотоку. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.